Найдавніша історія Спаса. І Спаса. У Коломийській центральній районній бібліотеці відбулася репрезентація книжки Миколи Савчука і Михайла Стовп'юка. У виданні автори узагальнили історико-краєзнавчу інформацію у великих часових рамках про одне з найдавніших і найбільших українських і європейських сіл. Книжка містить нові архівні та усні джерела, гіпотези і припущення, вартісні фото і ілюстрації. Розрахована на широке коло істориків та краєзнавців. А найперше на мешканців Спаса, якому понад 6 тисячоліть. Нещодавно у Івано-Франківському видавництві «Фоліант» побачила світ книжка «Найдавніша історія Спаса і Спаса». Її автори – краєзнавець, заслужений артист України Микола Савчук та уродженець села, відомий громадський діяч, підприємець і меценат Михайло Стовп'юк. Історію цього населеного пункту вони збирають вже багато років. У цій праці висвітлили найдавніші моменти, тобто ту історію, яка охоплює ще трипільську культуру і до 18 століття, розповідає Микола Савчук. Коли ви опинитесь у Спасі і станете на горішній частині Спаса, ви побачите навколо багато сіл Коломийського і Косівського району, і це означає, що те первісне село було на вершині. А якщо подивитися, що з іншого боку йде Воскресінецька гора, туди йде Корнич, Грушів, Пилипи, тобто найстаріші села Коломийщини, де скрізь знайдені трипільські поселення, то це означає, що село дуже давнє. Саме тому автори пропонують нову версію походження села, а також несподівану версію назви Спас, яка походить від слова «пас», що означає «перехід». Так би мовити, з гори перехід з однієї місцевості в іншу. І виглядає, що це село колись було тільки в горішній частині, де тепер ніхто не живе, де тільки якісь пасовища і так далі. Бо село, коли опускалося море, люди опускалися нижче і вже з'явився новий Спас. А старий Спас на горі, там є такі, ну такі, можна сказати, дуже давні назви топонімічні, як Замчище, Городищі, Полики, Теребіш. Це величезна історія. Ці назви свідчать про те, що саме там були і замки, і городища, і так далі. І, власне, оця наша версія про походження Спаса нова, вона може цілком стосуватися ще першого тисячоліття нашої ери, індоєвропейського періоду, коли оце слово «пас» притаманне для багатьох європейських народів. У горах, у Альпах є багато цих пасів. Переходи, просто перехід. Меценат-підприємець Михайло Стовп'юк розповідає, що насправді все розпочалося у 2010 році, коли він зустрівся зі львівськими археологами на Терношорській ладі. Це унікальний скельний комплекс, розташований на межі Снідавки і Яворова. Такий був Микола Бондрівський і каже, а ви звідки, яка зі Спаса? Ой, та у вас зупинилася трипільська культура. Ну, я думаю, ну добре, каже Микола, що докажіть як. Каже, а ви знаєте, в нас ще живе у Львові така видатний археолог Лариса Крушельницька, яку знає весь світ, і ми в 88-х роках робили у вас розкопки і знайшли унікальні артефакти. І тоді, значить, він дав координати, ще жила покійна Лариса Крушельницька, я поїхав до неї, до Львова. І, власне, вона ще при добрій пам'яті при всьому намалювала, розказала все, як відбувалося на наших теренах. Це був такий, і ми тоді на Смачному Спасі спрезентували свою книжечку «Археологічні дослідження села Спас». Тривалий час Михайло Стовп'юк працював в архівах, спілкувався з істориками, згодом познайомився з Миколою Савчуком, і тоді вирішили вони цю справу продовжувати. Над книжкою автори працювали близько 2 років, видання має понад 100 сторінок, містить нові архівні та усні джерела, гіпотези, припущення, фотоілюстрації. Книжка розрахована на істориків, краєзнавців, студентів, а найперше – мешканців Спаса. Ця книжка – лише такий маленький елемент для майбутніх дослідників, для майбутніх краєзнавців, тому що ми беремо там лише часи і трипільської культури, культури Ноа, потім йдуть у нас римські кургани, потім і Древня Русь. Я, власне, вже почав дослідження на наших теренах, ось нашу Коломийщину, Косівщину, бо, власне, там трипільські поселення були перші звідти, з тої сторони, ну, я виявив унікальні місця. Всі, де були перші експедиції, починаючи з початку століття, середини і так далі, всі місця підтверджені. Всі місця, як казати, є тою унікальною складовою, де ми зараз будемо розвивати в нашому краї так званий археологічний туризм.
Спас вже готує великий пам'ятний знак, будуть прокладені маршрути, і це лише тільки ми покажемо в наших теренах цих об'єднаних громад, а далі буде наша область. Ми все ж таки вважаємо, що у нас в теренах Коломийщини в селі Спас вже так доказано, що трипільська культура існувала, будемо говорити так, 8-6 тисяч років до народження Христа. А якщо подивитися наші прадавні святилища і про шумерську культуру, то ми можемо вже навіть по певних припущеннях згадати, що навіть 35 тисяч років до народження Христа. А хоча, я кажу, тут ще і не повністю впевнена моя дата, тому що це для майбутніх істориків, археологів і надзвичайно цікаво. На репрезентацію книжки прийшли краєзнавці, вчителі, викладачі історії, уродженці Спаса, громадськість, влада. Галина Досин, Андрій Гарашчук, події НТК.